Я на ній часто з дев'ятками грав, ну тому що це баланс сьомого рівня. Це класика. Т-37 наче поїхав, а наче й не поїхав. Ні, тут гармата дуже класна, диви. Короче, поїхали. Я щось хочу переїхати сюди от і постріляти по цьому ІСУ. Щоб ви розуміли, світиться по факту один танк. Наші всі важкі танки просто стоять і чекають, будуть ПТшить. Прикольно. А Горку поїхав забирати іс, який звернув в поле. І тигр так само в поле поїхав. Нормально. Перший сервак відпочиває. У них, до речі, пачка важких танків їде чисто забирати Горку. Так. Це я на ББшках, вони повільніше летять, 1000 метрів на секунду, а підколи 1250. Ну, приємні такі. Зараз треба повкидувати сюди і потім, мабуть, відтягуватися в ліс. Або вже відразу відтягуватися. Тому що в них 6 танків буде на горі, а в нас 3. 7Q. Привіт, Корсар. Ого, ого, та там просто вся команда на горі. Нам би Т-37 сюди перетягнути якось. Норм. У них ЛТшка буде сюди влітати. Давайте я буду ЛТ-вода фокусити. Один танк залишився, який буде хоч якось світити. Так, добре, що ми відкидали цього ЛТ-вода. Но мені зараз потрібно забирати Т-150 і тікати. Комет уже видвинувся. Ні, ну прикольна ПТшка, але тут треба як? Працювати з дистанції. Робити отакі перетяжки. Ти багато в чому залежний від ЛТшки. Вітаю, від давно не заходив до тебе на канал, вибач. Можна один бій на Міел, бо тільки почав стрім дивитися. Та я ж, ну, грав на тому Міелі, дякую за підтримку. То без питань можу скатати зараз. На прес-аккаунті тоді. Я ще цей бій тоді зіграю і все. Якраз. Нормально буде.
Хоча б не висвітили. Тут зараз це... Не хотілося б. А, ну це Кромвель, слухайте, Кромвель я не боюсь. Кромвель альфу вкине. І залишить цей бій. А от арта не треба, арта, ну не бий. Нормально. Живемо. Чи лючок якийсь? Уже летить, уже летить за мною. Не закинув. Дайте альфу по ісу. Дайте альфу, будь ласка, ну дайте альфу, одну альфу. Так, куди ж БК відразу? Дайте альфу, будь ласка, по ісу, я вас прошу. Одну альфу, нещасно. Ну дайте ту альфу. Ну покатай, я наче буду швидше. Тут на корму, я так розумію, ну по принципу во фліпазіка, гармата опускається краще, ніж на передню частину. Тому вигідно виїжджати кормою до суперника. Так, треба якось пересвітити Лео. Японського тигра. Хтось бере базу, Лео шотний. Ну а де вони? Два танка на захопленні. Ага, лево. На вихід. Погнали. Зараз будемо щось придумувати. Треба на бебехи перейти, а голду залишить на чорний день. Броня не пробита, та камон, мені снарядів не вистачить. Та яка критична шкода, що ж ви робите, варвари? Тільки гарантовані тички давати треба. Десь в кущ заїхав. Тихо, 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 йох по полю. Треба йоха, у йоха хороший базовий огляд. Ну ти подиви на цього совка, ну ти подиви. Без паніки, не треба панікувати. Головне без паніки. Ай-яй-яй-яй-яй, оце не можна таке робити. Добре. Альфа. Ні, не можна розбивати будинок, треба добивати так, як є. А де ІКВ? Я не знаю, де ІКВ. Фугас, терміновий фугас. ББшка. Блін. У мене три снаряди. Я не можу стріляти. Не можна стріляти.
Я не маю права фейлити снаряди. Капець просто. Мені треба добити фугасом ІСА, походу. У мене два снаряда на два танка. В одного 10 хітпоінтів, в один фуловий. Давайте я фугасом спробую його добити. Тепер не зафейлить цей снаряд. Боже, як не зафейлить цей снаряд? Офігеть просто! Ох, капець, слухай, 7500 дамага, 10 фрагів, Колобанов, Калібр, Воїн, Захисник, Фадін, ще й майстер.